Вернер полюбив небо ще й студентських років. Ті часи для цього не вистачало часу, коштів тоді теж бракувало. Перш ніж чоловік врешті втілив свою мрію у життя, минуло чимало років. Це сталося 20 років тому. Тоді я розлучився, я собі тоді сказав, все, тепер немає жінки, і тепер я можу займатися тим, чим хочу, присвятити себе тому, що обожнюю. Згодом чоловік знову одружився, і до його хобі рідні ставляться з розумінням і всіляко його підтримують. А відтак з небом Вернер нерозлучний. На своє у власному літаку він відвідав чимало куточків земної кулі. Долетів він і до нас. Разом із своїми товаришами він побував в Одесі та Криму, тепер зупинився і на Буковині. Я в Україні вперше. Я завжди хотів сюди потрапити. Тут дуже гарно, але ця ваша бюрократія мене просто вбивала. Для того, щоб літати в вашій країні, потрібно дуже багато дозволів, багато документів, тому дуже багато мороки. Майже півроку, зізнаються льотчики, пішло на те, щоб підготувати усі необхідні дозволи для цієї поїздки. В той же час, в яких державі документів необхідно значно менше, і це не створює їм жодних труднощів. Якби не ваша бюрократія з цими паперами і дозволами, то я переконаний, що набагато більше би людей прилітало ось такими групами туристів. Літаючих туристів було б набагато більше, тому що ваша країна дуже гарна. Ми це одразу побачили ще з висоти пташиного польоту. Але приземлившись на землю, іноземці не змогли не помітити одну з найяскравіших проблем України – поганих доріг. Ваші дороги, я такого ще не бачив. Тут стільки ям та дірок, чому їх ніхто не ремонтує? А ці недоглянуті будівлі та сміття на вулицях – це жах. Повірте, і усе це робить великий контраст з Європою. Мрія німецьких пілотів – облетіти на своїх літачках всю Європу. І після цього турне повернутися до найулюбленіших міст. І хоч у нас брудно, погані дороги та проблема з оформленням документів, іноземці запевнили, що у списку кращих буде і Україна. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Час новин. Чернівці.